Для людей з обмеженими можливостями в Одесі відкрився зал фізичної терапії. Пацієнти, які отримали черепно-мозкові травми після інсультів з ДЦП та вродженими порушеннями мозкової та фізичної активності, зможуть реабілітуватися під наглядом фахівців. Гроші на обладнання збирали ледь не усім світом. Детальніше про те, для чого потрібен цей особливий зал у наступному сюжеті. Хорошо, красава. Давай вниз. Не скрипи. Ниже. Так говорю, не скрипи. Ниже. Ниже, ниже, ниже. О, ти скрипиш, конечно, жесть. Міша Ращенко, історія якого сколихнула усю Одесу, потрохи йде на покращення. Зміни помітні у фізичному стані і в емоційному. Міша прогресує. Я дуже радий, що це відбувається. Два роки у нас не було взагалі ніяких там абсолютно подвіжок. Тобто ми терпіли все це час, займалися кожен день, не останавливались ні на одну хвилину. Не було ніяких сумнівів, що треба робити. І це дало, в общем-то, свої результати. Сьогодні він разговаривает, он мыслит, он выучивает какие-то там фразы, употребляет их очень точно вовремя, у него прекрасное чувство юмора. Нагадаю, Мішу на велосипеді 3 роки тому збив позашляховик. Хлопець отримав численні травми. Потім – довгі місяці лікування за кордоном та реабілітація. Батько хлопця розказує, результати, яких досяг його син, стали реальними завдяки постійним тренуванням. Опускати руки та залишати фізичну терапію чоловік не радить, навіть якщо прогресу немає. Практика показує, що це вопрос времени. Сьогодні не можуть, а завтра наука шагне вперед, медицина там продвинеться, стволові клітки і всякі сітки і так далі. И вопрос решится. И можно будет их оперировать и восстановить, допустим, возможность двигать ногами. Да? Пройдет сигнал дальше, чем поясничный отдел вместе перелома, и человек сможет полноценно функционировать. Но если он до этого времени будет сидеть в коляске и не будет двигаться, то у него образуются контрактуры, всякие другие неприятные вещи произойдут, и суставы перестанут двигаться. Для того, чтобы этого не происходило, нужно заниматься постоянно. Для Міші обладнали зал прямо у квартирі. В Одесі просто немає спеціальних закладів для юнаків його віку. Сергій Ращенко разом із однодумцями організував зал для фізичної терапії, аби ті, у кого немає змоги встановити дороге обладнання вдома, теж мали шанс на реабілітацію. Зал фізичної терапії вже почав діяти. Тут є гімнастична драбина, стіна для скалолазання, бігова доріжка та багато інших приладів. Скоро тут має з'явитися і універсальний тренажер-мотомет, що допомагає пропрацьовувати суглоби та м'язи рук та ніг. На мотомет гроші збирають на платформі «Моє місто». На спільний кошт одесити переслали вже майже половину необхідної суми. Нужно нам 50 тисяч гривень. За 2,5 недели, как проект на платформе, мы собрали уже 47%, это порядка 24 тысяч. Это хороший результат, мы очень рады, что люди откликнулись. В этом есть очень большая необходимость, людям нужно где-то заниматься, а зачастую нет ни денег, а если есть деньги, то даже купить такой тренажер и поставить у себя дома может не каждый. На мотомеді займається и Миша. Прогресс хлопця доводить эффективность тренажера. Ну, это очень эффективный тренажер, потому что он, во-первых, очень чувствительный, то есть когда человек не может крутить, он крутит вместо него руки, например. И только тренажер чувствует, что пациент создает какое-то сопротивление, что-то, например, спастика, то есть у человека спазм случился, он понимает, что у человека спазм, он начинает крутить в обратную сторону, чтобы этот спазм ушел. Или, например, человек начал чуть-чуть сам крутить, хотя бы малейшее движение, он показывает, какая рука крутит больше в процентах. Окрім мотомета, в залі планують ще встановити підіймач, вертикалізатор та баланс-тренер. Поки що тут лише просте обладнання. Однак, за словами фізичного терапевта, не менш важливе. У нас є зацепи, які дуже класні, тому що вони підійдуть теж дітям. Діти взагалі люблять лазити. Вот. Я звичайно все время працював на шведських стінках, але з зацепами для дітей це просто якийсь праздник працювати. І дуже класно для людей з ограниченими можливостями, у яких погано кістьовий хват. Тобто це необычна форма. То есть они будут браться по-разному, и разная высота, то есть можно и так приседать, и так. Ну, то есть оно все простое, но оно очень эффективное. Підопічних залу консультуватимуть лікарі, що підтримують проект, а весь тренувальний процес відбуватиметься під наглядом фізичних терапевтів. До того ж, тут зараз запустили курс навчання таких фахівців. Лекції читатимуть 9 медпрацівників. Зал розташований на Артилерійській 4В. Катерина Банкова, Олексій Філіпов, 7 канал.